23 листопада, п'ятниця, час новин на телеканалі «Рудана». Студія Альона Ільченко, вітаю. Журналісти програми «Цей день» вже готові розповісти про останні події з життя міста. На початку – про такі теми. Головний фінансовий закон країни. Ми, представники опозиційного блоку, не будемо підтримувати такий ганебний документ. Експериментом над українцями назвав бюджет 2019 народний депутат Костянтин Павлов. Індивідуальна економія. Ця теплова установка, вона регулює подачу тепла, що дає можливість нам економно використовувати ресурс. Місто допомагає у встановленні індивідуальних пунктів та лічильників тепла в бюджетних закладах. Спортсменам і мандрівникам. Кольце дуже добре, м'ячей багато. Нам приходиться грати на городському рівні, і зал допоможе більш якісно підготуватися до іграм. Завдяки громадському бюджету учні педгімназії мають від сьогодні власний спортивно-туристичний комплекс. Сьогодні о 6 годині ранку Верховна Рада прийняла Державний бюджет України на 2019 рік. У новому році за новим держбюджетом українцям доведеться змиритись зі скороченням соціальних виплат за усіма напрямками. Народний депутат від опозиційного блоку Костянтин Павлов на нічному пленарному засіданні висловив категоричну відмову політичної сили голосувати за ганебний, за його словами, головний фінансовий документ. Проєкт бюджету нардеп назвав експериментом над українцями і привілеєм для силових структур. Шановний народе України, безумовно, більшість з вас буде дивитися цей нічний шабаш зранку в запису. Але я хочу, щоб ви дуже уважно подивилися на тих, хто проголосує за цей ганебний документ, який має назву бюджет. Бо саме ці люди, які підтримають і сьогодні натиснуть кнопку «За» цей бюджет, і є поховальна бригада держави Україна. І саме ці люди роблять все, щоб українці не доживали до пенсії. Ці люди роблять все, щоб молодь тікали за кордон, щоб наші діти росли обслугою сільгоспугідь Європи. Ми, представники опозиційного блоку, не будемо підтримувати такий ганебний документ і експеримент над нашою державою і над народом України. В основі затвердженого бюджету лежить макроекономічний прогноз зі зростанням реального ВВП на 3% при інфляції у 7,4. Прожитковий мінімум з 1 січня становитиме 1853 гривні на місяць, а мінімальна зарплатня буде підвищена до 4173 гривень, що на ділі означає всього плюс 15 гривень на день. Головними ризиками прийнятого держбюджету фахівці вважають недооцінений обсяг витрат на фінансування субсидій населенню і надоптимістичні очікування від приватизації. Автономне опалення стає дедалі актуальнішою темою для українців. Місто активно сприяє встановленню індивідуальних теплогенеруючих систем і лічильників у соціальних та освітніх закладах. Однак для жителів багатоповерхівок можливість контролювати теплоподачу і не платити більше є проблематичною. В Мін'юсті зареєстрований наказ, згідно з яким відключитись від централізованого опалення можна тільки при наявності згоди мешканців усіх квартир будинку. Тему продовжить Денис Пляц. Високі ціни на послуги, помножені на застарілі комунікації та неможливість самостійно регулювати обсяги подачі тепла, змушують замислюватись громадян над використанням альтернативних варіантів обігріву. Однак автономне опалення доступне не всім. І справа тут не тільки у вартості. Правила встановлюють у столиці. Порядок відключення від центрального отоплення сьогодні встановлений приказом Міністерства регіонального будівництва і ЖКХ. Він встановлений ще з 2005 року. З 2005 року було розрішення на відключення окремих квартир від центрального отоплення. В 2007 році цим же приказом були внесені відповідні змінення, в котрим запрещено відключення окремих квартир на квартирному житловому домі до рішення питання, зв'язаного з відключенням в цілому дому. І, к сожалению, це змінення визвало достатньо велике кількість нарікання, жалоб від потенціальних установщиків автономного отоплення. Окреме відключення від централізованого опалення однієї квартири є порушенням закону.
Вже 12 років у місті працює комісія з питань відключення споживачів від мереж централізованого опалення, яка приймає заяви від криворіжців. Головна умова – 100% відмова усіх співвласників від централізованого тепла. Індивідуальні заявки у комісії розглядати не вповноважені. За останні 4 роки міська комісія видала 20 відповідних дозволів. Криворіг не раз звертався до Мінрегіонбуду про зміну порядку відключення. Там наводять аргументи. Автономка може спричинити розбалансування внутрішньобудинкової системи опалення всього будинку. Є й інший негатив, кажуть у мерії. Ефект від автономного отоплення без наличия в сусідніх квартирах і домах централізованого отоплення, воно не має ніякого ефекту. Жителі, у яких встановлено, раніше встановлено автономне отоплення в многоквартирних жилих домах, або в частності в їх квартирах, дуже велике кількість було нарікання на чрезмірний розход газу. Тим часом у Кривому Розі зосереджують увагу на модернізації системи централізованого теплопостачання та впроваджують енергозберігаючі технології. За міською програмою енергоефективності у 25 школах цьогоріч проведені ремонтні роботи тепло- і водопостачання. У 4 встановлені індивідуальні теплові пункти. За рахунок міського бюджету у 63-й школі встановили нову котельню. Завдяки місцевим коштам у нас була побудована нова міні-котельна автоматизована. Її мета – це опалення саме цієї будівлі. Що можу сказати серед переваг? Дійсно, в школі тепло. По-перше, це безпечно, тому що котельня винесена за межі навчального закладу. Привілеї використання індивідуального теплового пункту відчули і в школі-інтернаті номер 1. Теплоподача тут регулюється автоматично. Система опалення потребувала оновлення, потребувала реконструкції. І, мабуть, тому наша міська влада звернула на це увагу. І минулого року нам було встановлено індивідуальний тепловий пункт. 100 дітей цілодобово перебувають в закладі і залишаються ночувати, тому затишок, тепло цим дітям ми маємо забезпечити. Ця теплова установка, вона регулює подачу тепла, що дає можливість нам економно використовувати ресурс. За тим же принципом гріються в терцентрі металургійного району. Обладнання тут встановили також за міською програмою енергоефективності. Приладами обліку енергоресурсів на сьогодні обладнані в місті всі 8 терцентрів. Если теплоноситель, допустим, недостаточно температура теплоносителя, мы включаем насос, и он у нас, то есть, помогает циркуляции, усиливает циркуляции воды. И таким образом мы экономим, конечно, это гораздо проще, потому что он, этот регулятор, он же регулирует, если на улице. И мы можем выставить температуру, допустим, на выходной день, у нас людей нету, мы можем выставить температуру, которая нам, чтобы поддерживалась. Наразі у всіх криворізьких школах встановлені сучасні електричні бойлери з високим показником енергоефективності. Денис Пляц, Вадим Діденко. Цей день. Сьогодні розпочалась чергова сесія міськради. Депутати працювали у профільних комісіях на засіданні постійної комісії з питань комунального господарства, транспорту та зв'язку, обговорили актуальні питання системи теплопостачання міста та розвитку міського електротранспорту. Детальніше – Валерій Кожухар. Забезпечення теплом городян, мінімізація теплових втрат, оптимізація та вдосконалення існуючих систем теплогенерації – ці питання постійно в центрі уваги членів профільної комісії міськради з питань комунального господарства, транспорту та зв'язку. На своєму засіданні депутати розглянули зміни до програми модернізації міських готелень у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Є пропозиція модернізувати котельну «Гігант» і збудувати 4 нових блочних котелень. Перший етап буде розрахований на модернізацію і оптимізацію схеми теплопостачання металургійного району. На розгляд депутатів під час цієї сесії Департамент розвитку інфраструктури міста виносить ще одне питання. Стосується воно придбання житла для переселенців. Це субвенція з державного бюджету у розмірі 2 мільйона гривень та співфінансування з міського бюджету також 2 мільйона гривень. Ми плануємо за фактом вивчення ринку житла міста Кривого Рогу придбати 15 квартир. Члени комісії розглянули також питання роботи громадського транспорту та сфери благоустрою.
вопросы по работе нашей инспекции благоустроя. Они выносят на рассмотрение регуляторные акты исполнения и еще один регуляторный акт по работе с животными в городе, содержание их и так далее. И меры по наведению порядка. Вот это основные вопросы. Пленарне засідання сесії відбудеться 28 листопада. Валерій Кожухар, Микита Бабенко. Цей день. Міський конкурс «Громадський бюджет» допоміг втілити мрію. На цей раз колективу педгімназії. Сьогодні в закладі урочисто відкрився спортивно-туристичний комплекс. Бачив мрію мандрівників і спортсменів Іван Проводов. Замість спортзалу – спортивно-туристичний комплекс. Так у педагогічній гімназії вирішили осучаснити колишній куточок здорового способу життя. Допомогла перемога в міському конкурсі «Громадський бюджет». У закладі розповідають, створюючи проект, прислухались до порад фахівців. По-перше, вирішено питання енергозбереження. Повністю замурований віконний проріз першого поверху, що не дає можливості доступу повітря холодного у залу. Інші вікна замінені на енергозберігаючі. Встановлені дверні блоки із утепленням, відремонтовано повністю систему опалення. Сьогодні у закладі відзначили офіційні входини до спортивного комплексу. Нині його не впізнати. Зроблено капітальний ремонт підлоги та стелі, нанесено розмітку, встановлено нове освітлення, придбано обладнання та інвентар. Ми побачили великолепний спортивний зал з обладнанням, атрибутикою. Благодарю і ініціаторів, руководителів, і наших будівельників, які качественно выполнили все работы и вовремя. И теперь наши дети могут заниматься спортом, развиваться. Переможці проекту переконані, новий спортивний комплекс покращить якість підготовки учнів до змагань, а значить приведе до нових спортивних перемог. Зал зробили качественно, хорошо, кольца дуже добрі, м'ячей багато. Нам приходиться грати на городському рівні, і зал допоможе більш качественно підготуватися до іграм. Ми отримали велику кількість спортивного інвентарю, велику кількість форми, і ми дуже щасливі, що тепер ми можемо втілювати свої мрії, свої бажання не тільки як учні, але й як спортсмени. Багатофункціональності комплексу надає створена в ньому туристична складова. Це і паралельні прямі, і паралельні мотузки, і навісна, і траверсна колода, і там лавка для спуска підйому, що дуже цікаво дітям. Сума фінансування проєкту з міського бюджету склала 1 400 000 гривень. Іван Проводу, Владислав Талалай. Цей день. Президент підписав закони про легалізацію автомобілів на єврономерах. Йдеться про внесення змін до податкового та митного кодексів. Як зазначив президент, ці закони – непростий компроміс між державою та власниками євроблях. І розповів, гроші, отримані від легалізації авто, йтимуть у цільовий спосіб до пенсійного фонду. У той же час закликав власників авто на єврономерах скористатися пільговим порядком розмитнення і утриматися від акції протесту. Нагадаємо, 8 листопада парламент ухвалив закон про зниження вартості розмитнення автомобілів на єврономерах. Того ж дня був прийнятий закон щодо посилення контролю за переміщенням таких транспортних засобів. Він забороняє особі, що ввезла в Україну авто в режимі транзиту або тимчасового ввезення, передавати його у володіння чи користування іншим особам, а також використовувати таке авто у бізнесі. За ці закони виступали власники «Євроблях». Утім, вимагали поправок, які ще більше знизять розмитнення. Парламент ці поправки не врахував, і це викликало нові акції з вимогою, щоб президент наклав на закон вето. Сьогодні на шахті «Гвардійській» травмувався робітник. Першу допомогу чоловікові надали гірничорятувальники. В 4 часа 40 минут диспетчер шахти «Гвардійська» визвав відділення 3-го взводу. В зв'язку з произошедшим нещасним случаєм з працівником підприємства «Кривбас-Железрудком» на горизонті 1340 метрів. По прибытию на место происшествия отделения горноспасателей оказали помощь пострадавшему, который получил удар горной массой. В частности, наложили шину на плечевой пояс, уложили на носилки и подняли на поверхность, после чего передали работникам скорой медицинской помощи.
Верховна Рада звільнила електроавтомобілі від податку на додану вартість і акцизу при ввезенні на територію України до 2022 року. У Всеукраїнській асоціації автомобільних імпортерів і дилерів у зв'язку з цим припустили, що вже найближчим часом в Україну офіційно імпортуватимуться всі світові бренди електрокарів. Мовляв, раніше бар'єром була саме наявність податку на додану вартість. Сьогодні у Саксаганському суді відбулося чергове засідання у справі В'ячеслава Волка. Засідання під головуванням судді Світлани Хомініч поновили після тримісячної перерви. Попереднє слухання було перенесене через хворобу підозрюваного інструктора Ігоря Петренка. Попри заборону полишити межі Кривого Рогу, обвинувачений виїхав з міста, потрапив у ДТП і був госпіталізований. Цього разу на засідання до суду з'явилися всі учасники процесу. В сьогоднішньому судовому засіданні було заявлено нами клопотання зі сторони публічного обвинувачення щодо зміни запобіжного заходу Петренка, оскільки він порушив укладення його обов'язків, визначених ухвалою слідчого судді, і звернення застави в дохід держави. Суддя у справі В'ячеслава Волка клопотання прокуратури про взяття Ігоря Петренка під варту відхилила. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Кленова галерея. Когда первоклассники станут уже 11-классниками, то они, скорее всего, тоже сделают, как и мы. Учні 91-ї гімназії разом з батьками, вчителями, волонтерами влаштували екологічну акцію до Дня енергії. Театральні обрії. Діти не перестають удивляти, радувати і наповняти тебе любов'ю. В Кривому Розі відбувся 8-й відкритий фестиваль театрального мистецтва. Посилки з-за кордону вартістю більше сотні євро обклали податком на додану вартість. Щоправда, у перші півроку дії закону, а саме до 30 червня наступного року, діятиме перехідний період. У цей час податком буде обкладатися товар вартістю понад еквівалента 150 євро. Кленова галерея, так учні 91-ї гімназії назвали щойно висаджений гай зі 100 саджанців – клена та ялівця. У помічники взяли батьків та вчителів, волонтерів Зеленого центру «Метінвест» та молодіжну організацію Криворізького ремонтно-механічного заводу. І разом влаштували екологічну акцію до Дня енергії. Вони активно сортують сміття та вторинну сировину. Є членами гід-бригади «Едем», яка популяризує бережливе ставлення до природи та перемагають зі своїми ідеями на міських та обласних конкурсах. А ще учні 91-ї гімназії роблять планету зеленішою. Екологія, дерев'я, якби воздух, це ж все улучшає екологію нашого міста. Ми сьогодні садили дерев'я разом з первокласниками. Нам дуже подобалось, ми їх садили для себе, тому що вони будуть рости, мы будем за этим наблюдать. И когда первоклассники станут уже 11-классниками, то они, скорее всего, тоже сделают, как и мы. Така шляхетна ініціатива знайшла чимало однодумців. Організатори акції радіють кількості учасників, адже зібралося їх кількасот. Вместе с Зеленым центром «Метинвеста» организовали такую акцию с Кривовским ремонтно-механическим заводом, с родителями, с учениками, с преподавателями. Вышли все на свежем воздухе, с хорошим настроением. Сейчас посадим 100 деревьев, через год здесь будет роща, будет всем весело и хорошо, и с точки зрения экологии прекрасно. Освітяни запевняють, екологічний напрямок в усьому – принципова позиція у гімназії. А такі акції дають дітям розуміння особистої відповідальності кожного та важливість об'єднуватися заради кращих результатів. Акція до Дня енергозбереження за підтримки «Метінвеста». Звичайно, нам приємна саме висадка дерев, але це є щось символічне і таке, що об'єднує колектив, об'єднує батьків дітей і вчителів, щось єдине таке. І це те, що залишиться, маємо надію на довгі роки. За лопати взялися всі хлопці, 11-класники, і обіцяють доглядати за молодими насадженнями. А далі естафету приймуть ті школярі, які сьогодні підтримували паростки та дарували кленам свої кольорові листочки із побажаннями. Юлія Стахальська, Євген Аністрат, Дар'я Деобальд. Цей день. Сьогодні в Криворізькому комерційно-економічному технікумі урочисто святкували ювілей закладу. На святі з двома п'ятірками побувала Людмила Васюта.
Криворізький комерційно-економічний технікум – це сучасний виш із потужним освітнім ресурсом та навчально-методичною базою. Він – один з найкращих в регіоні, що підтверджено званням «Флагман освіти і науки України». Нам сьогодні 55, нашому рідному технікуму. До нас запрошені багато гостей, і мені дуже приємно, що вони всі відкликнулися і будуть приймати участь у сьогоднішніх заходах. Викладачі закладу на досягнутому не зупиняються і шукають нових методів роботи з учнями. Тут прекрасна матеріальна база, яка постійно оновлюється, кажуть гості свята. Дійсно, дуже добре, що технікум залишився зі своїм обличчям, зі своїми студентами, зі своїми викладачами і має сьогодні стільки нагород, що можна позаздрити. Я вітаю вас сьогодні з цим прекрасним ювілеєм. Я бажаю всім подальшої такої творчої, активної, життєвої позиції. Я вітаю вас з усіма досягненнями. Я бажаю процвітання учбовому закладу. Я бажаю мирного неба всім нам і з ювілеєм вас. Кращих викладачів сьогодні відзначили нагородами районного, міського та обласного рівнів. Не забули в цей день і про ветеранів – корифеїв комерційно-економічного технікуму. Робота викладача складна і потребувала повної віддачі. Але я любила студентів, любила технікум, любила своїх колег, тому завжди пишалася цим. Елегантні букети з цукерок, виконані в різних техніках. Таку незвичну творчу виставку учні готували разом з викладачами. А до солодких нот і святковий концерт. На сцену навчального закладу вийшли нинішні учні та випускники технікуму, артисти студентського молодіжного театру «Меркурій». Серце нашого технікуму – це парламент, а театр, душа – це наш парламент, театр «Меркурій». І чому саме так? Тому що всі виступи готуються саме з душею та ніхто не стане байдужим. Урочистий вечір подарував свято нинішньому колективу, а випускникам і ветеранам – приємні спогади про роки у технікумі. Людмила Васюта, Максим Пономарьов. Цей день. Добро ложками! Благодійний ярмарок меду сьогодні поставив крапку в низці річних солодких заходів у парку Саксаганському. Кожен, хто має намір подарувати частинку щастя малюкові перед зимовими святами, ще має час. Ярмарок працюватиме іще в суботу та неділю. З продавцями і покупцями спілкувалась Ірина Павленко. Щоразу стаю добрішим. З таким душевним настроєм минає кожен доброчинний ярмарок бджоляра Олександра Карауша та його колег по благодійній справі. За 5 прошедших років ми зібрали більше 100 тисяч гривень. Около 2 тонн, мабуть, ми привезли меду для людей. Більше 10 сортів меду і вся буквально продукція пчеловодства, починаючи від маточкиного молочка, прополіса, пильця, різні настойки. Можна приносити ігрушки, можна приносити ті ж конфети. Ну, що, все, що потрібно дітям, пожалуйста, приносите. Огромне кількість ігрушок зібралось. Узнали, що будуть діти, вирішили ігрушки передати їм. Близько півцентнера меду підсолодить життя вихованцям навчально-реабілітаційного центру «Перлина» і двох будинків сімейного типу. Як розповідає директорка закладу, під солодким патронатом спілки бджолярів «Травневий мед» «Перлина» вже 3 роки. А це близько 180 вихованців центру, у тому числі 2 групи дошкільнят. Підтримують солодощами, підтримують медом. Це те, що корисне, це те, що необхідно дітям. Запрошуємо їх на виставки, вони нас на аукціони. І в ході цих аукціонів ми отримуємо кошти, за які можемо ті чи інші якісь потреби задовільнити. Іграшки з медом – такі вони гостинці від добродіїв та їхніх бджілок. На благодійному ярмарку – мед різних сортів. Наталя тямить у різновидах бурштинової смакоти. Каже, пасічникував її батько. З ярмарку додому жінка повезе рідкісний мед із Глоду. Мій батько був пасічником, тому мед – це золотий продукт, який я бажаю споживати всім людям. Благодійність – це дуже велике діло, в якому повинні всі люди приймати участь, серце своє віддавати дітям, людям похилого віку, просто один одному. Микола Котляров – багатий батько. Має 6 дівчат і 4 хлопців. Якраз стільки, скільки вміщає бусик. Щойно дружна команда вийшла з авто, кожен отримав своє відерце солодким добром. Це мероприятие, яке тут проводиться, воно благо і для здоров'я чоловіка, і, як би сказати, мед – це такий полезний продукт, який необхідний кожному чоловіку. Солодкий марафон з присмаком добра триватиме біля Палацу культури «Мистецький» ще завтра та післязавтра – з 9 до 16 години. Ірина Павленко, Володимир Нестор. Цей день.
Сьогодні в Палаці культури «Тернівський» відбувся гала-концерт 8-го відкритого міського фестивалю театрального мистецтва «Театральні обрії». На сцену виходили колективи з Кривого Рогу та інших українських міст. Організатори відзначають, цьогоріч розширилась не тільки географія фестивалю, а й кількість номінацій, у яких змагались учасники. Окрім 17 криворізьких колективів, в цьогорічному фестивалі брали участь театральні колективи з Дніпра та Одеси. В номінаціях були охоплені майже всі види театрального жанру та вікові категорії. Мені зараз 81 вже рік, але я не кидаю сцени. Люблю її і весь час стараюсь. Зустрічаюсь з молодим поколінням. Молодша група «Веселка» представляла театр в стилі Дель-Арте «Любов без дураків». А старша група привітувала гостей в жанрі «Театр міф». Це огромний шанс для нас – представити себе, побачити щось нове і показати свою любов до мистецтва. За стихом Розява виступала. Мені подобалися всі журі, і я люблю виступати. Журі було приємно вражене побаченим. Діти не перестають удивляти, радувати і наповнювати тебе любов'ю. У них світяться глазки, і ти приходиш додому, і у тебе теж світяться глазки. Не знаєш, чим удивляти. Эти коллективы, которые, в принципе, влюблены в роли свои, вот, в сцену, и неизвестно, что они покажут. Мы действительно в этом году были очень удивлены. Есть настолько яркие образы, настолько яркие личности. Я буваю на міжнародних і на всеукраїнських фестивалях, а це фестиваль міського масштабу. І я такої кількості колективів, притому дуже талановитих, яскравих колективів, такої кількості не спостерігається. У цього міста є майбутнє, тому що тут керівництво міста має розуміння про те, що таке духовне виховання духовної бази. Лауреати фестивалю отримали почесні грамоти та подарунки від міського управління освіти і науки та виконкому Тернівської райради. За 8 років наші артисти дуже багато взяли у наших гостей. Ми потаришували з усіма. На сьогодні впевнені, що цей фестиваль буде проходити і в наступному році, і ми будемо раді вітати усіх на нашому фестивалі. Олена Мухіна, Володимир Нестор, «Цей день». Кривий Ріг уміє цінувати якісний гумор. Вчора столичні зірки привезли криворіжцям свої жарти. Сміявся разом з глядачами шоу «Мама хахатала» і Євген Клусовський. Поганий настрій, осіння депресія – про це зараз можна забути. Адже палки та гарячі жарти приготував для нас колектив «Мама хохотала». Гайда дивитись. До театру імені Шевченка криворіжці вчора прийшли за гумором. Мы были в прошлом году, нам понравилось, поэтому пришли в этом году, хотим увидеть новые номера, получить море впечатлений, посмеяться и отдохнуть. Я ожидаю позитивных эмоций, настроения, всего лучшего самого. Ожидаю много удовольствия, веселья, расслабона и вообще очень-очень много положительных эмоций. На шоу прийшли не тільки ті, кому бракує гарного настрою, а й любителі потанцювати. Така незвична взаємодія з публікою і стала початком виступу студії «Мама хохотала». Шоу молодіжного гумору – так позиціонує себе колектив. Артисти захоплювали глядачів харизмою та акторською грою, а ще яскравою імпровізацією та щирими емоціями. Влучні жарти на актуальні теми, кумедні скетчі та багато уваги до своїх глядачів. Ось так «Мама хохотала» вже другий рік підкорює серця криворізьких любителів переготати. Прийшли посміятися з дотепних жартів, а стали справжніми зірками шоу. Ось на що аж ніяк не сподівалися сміливі та активні глядачі. Євген Клусовський, Микита Шевченко, «Цей день». Таким видався цей день. У неділю, як завжди, в ефір вийде програма «Постфактум». Цього разу мова піде про таке. Декларація з лікарем. Проблем нет, два комп'ютера, врач і медсестра дуже швидко все оформили. Обрати сімейного лікаря, підписати декларацію на родинне медичне обслуговування. Чи є ще час? З вогню та в полум'я. Про поранених хлопців протягли через кабінет міністрів положення. Знову ж таки, бездумно, бездарно. Військово-лікарська експертиза в Україні – чергове випробування для бійців на мирній території. Відлуння воєн у долях людей. Ніхто не хотів умирати. Це були люди, які
могли бути та тими ж ремісельниками. У дні відзначення 100-річчя завершення Першої світової війни пошуковцям пощастило повернути ім'я бійцеві, що загинув 100 років тому. Новації інгулецького винахідника. Машина на дровах. Так назвав автор свій винахід. Унікальна система опалення і раритетне авто на дровах. Такі дивовижі в одному з приватних будинків в Інгульці. Більше новин дивіться на нашому сайті та на сторінках телеканалу у соцмережах. Я, Альона Ільченко, прощаюся з вами та бажаю теплих вихідних. Залишайтеся з нами.